Всім доброго недільного раночка. Ми з пані Ксенією дуже раді вас бачити. Ваші яскраві оченята і отакі щирі посмішки. Ви знаєте, коли вранці настрій не дуже, обов'язково треба приходити до вас на руханку. По-перше, ви одразу заряджаєте позитивом. По-друге, коли порухаєшся з вами і дивишся, як ви активні, теж заряджаєшся енергією. Ну що, готові? Так? Супер, пані Ксенія, можемо починати, ми вже готові. Доброго ранку, як завжди в неділю я повертаюся разом з вами, вас сьогодні так багато, дуже рада, тому не буду довго балакати, починаємо займатися. Побігли на місці. Вже можемо. Тепер колінка вверх. І п'яточки до сідниці. Стрибаємо на одній ніжці. На другій. Ручки догори. Змінюємо. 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 Ще. Одна вперед, одна назад. Ручка. В різні боки джамп і джеб. По колу. І в інший бік. Зупинились, робимо вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один. Ніжки рівні, коли робимо вдих. Нахиляємося як наймога нижче. Вдих. Видих нижче. Тримаємо підлогу. Тримаємо підлогу. Нижче, нижче, нижче. Тягнемо ніжки. Ще раз вдих. Затримали подих. Видих, тримаємо підлогу. Піднялись на носочки. Голова вперед, ручки тягнемо назад. Від боріддя до грудей, ручки назад. Ми стоїмо, ми носочки стоїмо. Переходимо на п'яточки. Ручки вниз, голова назад. І повторюємо. На носочки вперед, ручки назад. На п'яточки вниз, голова назад. Поїхали. Один. Два. Один. Два. І останній третій раз. Один. Два. І мали вушко. І тягнемо шию. Другий бік. Взяли себе за вушка. І отак по вушкам пройшли. Дуже добре. Сильно-сильно, міцно-міцно. Ще. Подергали вушка в один бік, в інший. Розтерли. Молодці, по колу голова. В інший бік. Є, поїхали ручки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Робимо, робимо, робимо. Ще трошки. Шість, сім, вісім. Назад. Назад, назад, я хочу вас всіх побачити. Так, молодці. Лягаємо відразу на спинку, піднімаємо ніжки повище. Повище ніжки підняли.
тримаємо кут 90 градусів, я сподіваюся, мене видно. І тягнемось ручками до гори. 15 разів. 1, 2, 3. Я дивлюсь на вас, а ви робите. 4, 5, 6, 7, 8, ще 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вирівняли ніжки. Тримаємо тепер рівні тримаємо. Є, молодці, просто тримаємо без ручок. Ручки в різні боки. І тепер тягнемо одну ножку в бік, друга залишається рівненька. 1, 2, 3. Рівні носочок натягнути. 4, 5, 6, 7, 8. Вийди. 1, 2 нижче, 3 ніжки рівні, 4, намагайтесь верхню ніжку не рухати, 5, 6, у мене рухається, 7, 8, ви повинні відчувати свій прес, є, тепер одну ножку витягуємо, другу тягнемо до себе, вирівнюємо і тягнемо до себе, як можна далі. Тягнемо рівненько. Змінили ніжку до себе. Сильно. Вирівнюємо. О! Вона не вирівнюється, ліва ніжка. Тримаємо. А тепер дивіться, я підтягуюсь на сідниці. Відриваю п'яточки від підлоги. І буду робити таку пружинку. Вперед, назад. Треба зробити 25 разів. Так, хто там бігає? Давайте ще. Тримаюсь на сідниці. Коліна дотягнула до себе. Лапки відірвала, вирівняла, але не поклала на підлогу. Ніжки на підлогу. 25 разів. Молодці. Так, Максим, круто. Максим, можеш трохи витягнути ручки вище. І буде трохи складніше, але більше включиться. Ти вимкнув камеру. Більше включиться м'язи пресу. Даринка, ти чого не робиш? Віолетка, давай роби. Златослава, ти зробила? Так, щось ви сьогодні халтурите. Максим кудись наш дівся, так гарно робив. 25 разів. Є, молодці. Так, хто зробив? Сідаємо, як я зараз. На високі-високі носочки. Ручки вперед на колінка. На високих носочках розводимо колінка, дотикаємось до підлоги, піднімаємо і зводимо. Все на носочках. Пік, вниз, підняли. 1, 2. Падає. 3, 4. Кого там не робить? 5. Бачу, робить Софійка, Даша. Матвій, ти чого не робиш? Ану, покажи мені.
Віолета, бачу, Святослава. Ану, тримайся. Катерина, чого не робимо? А вимкнений мікрофончик, потім скажеш. Так, молодці. Тепер ми стаємо на четвереньки. І будемо тягнути коліно до плеча. Один, і на місце. Два, і на місце. Три, і на місце. Чотири, і на місце. Робимо 15 разів на кожну ніжку. Молодці, поїхали. Так, до плеча, до плеча. Тягнемо коліно до плеча. Де наше плече? Молодці. Ще і на другу ніжку не забувайте. Я сьогодні за вами всіма слідкую. Є, молодці, викручую. До плеча, коліно до плеча тягнемо. Є. Тепер дивіться, ми лягаємо на спинку рівненько і будемо ручками вбік і ніжками йти вбік. Може бути, що просто дуже погано мене буде видно, але я намагаюся показати. Ручки догори, я ручками йду вбік і ніжками йду вбік. Назустріч. Ручки до ніжок. Треба, щоб бік витягувався. І повільно вийшли бік. Не різко, трохи маленько. Тягнемо в один і в інший бік. Треба зробити по три рази на кожну сторону. Кого там питання? Пані Ірина, да, дякую. Катеринка, кажи. А, у мене тут просто місця нету. Взагалі нема місця? Ти можеш робити сидя або стоячи якісь вправи. Теж разом з нами. Наприклад, для ручок там не треба місця. Для того, щоб сісти колінка підтягувати, теж багато місця не треба. Роби, як і виходить. Так, я бачу ваші ручки, я ще трошки, ми закінчуємо, я відповім на ваші запитання, добре? Ще буквально одна вправа, давайте. Так, зробили. Тепер ми встаємо, виростаємо в дерево високе-високе. Високе і вниз маленькі повністю сіли. Повністю. Пройшли на носочках по кімнаті. Маленькі походили в різні боки, ще вирісли, походили великими. І видих зробили, поаплодували собі. Сьогодні ми більше розтягували наші м'язи. Ви молодці, мені аж стало жарко, хоча я робила менше, ніж ви. І я відповідаю на ваші запитання. А Кіра має запитання. Кіруш, кажи. Я хотіла показати свою лошадку. Клас, це поні, єдиноріжок, так? Дуже гарненька. Так, Віолета. Так. Я хотіла показати, що я робила сама. Клас. Це якась дуже, мозаїка? Дуже, дуже гарно. Так. А десь вам вже показувала, в мене ще є собака. Клас, ти молодець. Так, Міша теж хоче щось сказати. Кажи, Міша. Я хотів показати. Показуй. Весь самоліт. Не так.
Дуже гарний літак. Катя показує свою кішку. Матвій, ти що хотів показати? Так, я бачу, Златослава тягне ручку. Так, бачу, бачу. Это, как это называется машина? Порш? Нет. Нет, Мазерати? Вот, смотрите, значок ее. Это Порш. А, Феррари? Нет. А я не знаю, что это. Порш. Не видно мені... значка. Мені так. Здається, це Порш. Мої любі, я бачу, що ви вже ділите. Я это не помню, как. Давайте подякуємо пані Ксенії. О, а яка оті... гарна собака. Златослава тягне ручку, пані Ірино, давайте запитаємо. Да, що... відкрите, відкрите, мікрофончик включений. Кажи. Мене така іграшка є. Я зрозуміла. Круто, Златослава, ти могла показати іграшку ще раніше, ми ж тебе бачимо. Молодець. Давайте подякуємо пані Ксенії, а потім ще раз покажете, хто що хоче. Давайте всі сердечко відправимо. Пані Ксенія, дуже-дуже вам дякуємо. Всім бажаємо гарного настрою і дуже гарного дня. Папа! Папа!